Вітаю! В ефірі спецпроект Суспільного «Виборчий округ. Співбесіда». Вже через кілька днів, а саме 21 липня, відбудуться вибори до Верховної Ради України. На Кіровоградщині є 5 одномандатних виборчих округів. І для того, щоб вам, нашим глядачам та слухачам, було легше здійснити свій усвідомлений вибір, ми цілих 2 тижні щодня спілкувалися із кандидатами у народні депутати України із цих округів. Кандидати відповідали на запитання від творчої команди, від пересічних мешканців, за чітко визначеними правилами та регламентом. Сьогодні ж ми вирішили зробити підсумкову програму, в межах якої ми проаналізуємо все те, що відбувалося в межах усього циклу виборчого округу «Співбесіда». А відбувалося у нас багато змістовного, цікавого і, що найважливіше, показового. Ми почуємо людей, які впродовж проекту залишалися за лаштунками, але саме через них відбувалася комунікація із кандидатами та змістове наповнення ефірів. Ну а наші експерти дадуть оцінку перебігу кампанії на Кіровоградщині, адже саме сьогодні вона завершується, і завтра ми матимемо день тиші, аби остаточно обміркувати вибір своїх фаворитів. Час представити наших гостей. Ну, частково гостей, частково ні. Тому що, так, на нашому майданчику перебувають, власне, мої колеги Олена Горобець та Василь Левицький. Це редактори творчої групи проекту «Виборчий округ. Співбесіда». Ну і, звичайно, це у нас сьогодні буде сторона експертів. Руслан Стадніченко, кандидат політичних наук, доцент, викладач Центрально-Українського державного педагогічного університету. Вітаю. Анатолій Стоян, регіональний координатор громадської організації «Інститут Республіка» у Кіровоградській області. Вітаю. Добрий день. Власне, перш ніж безпосередньо перейти до розмови, я пропоную вам, нашим глядачам та слухачам, переглянути невеличку нарізку сюжетів, тобто найцікавіших моментів з усього циклу програм «Виборчий округ. Співбесіда», аби пригадати, як це було. Тож, увага на екран. Щодо річки Інгул, то тут дійсно, тут же ж, ну, ми всі знаємо, що колись було і русло змінено, і, ну, дуже неграмотно проведено це все. От, тут дійсно треба виділяти якусь субвенцію. А можливо жорсткіше наказання зробити за забудову прибережної смуги? Або щось подібне, тобто, ну, якимось чином законодавчо почати? Дивіться, справа в тому, що щось розробляти... О, немає сенсу, тому що воно все розроблено. Є там у нас дуже нормальні закони, які забороняють це робити. Так. Але, на жаль, на місцевому рівні це нехтується. Все одно десь шукають можливість обійти закон. У мене погляди наступні. Не треба бігати і знаходити собі місце для того, щоб пролізти чи зайти в Верховну Раду. Треба, якщо ти людина, яка розуміється на цьому питанні, на парламентській діяльності, ти готовий відстоювати в любій партії, з любих лав. І про це ми сьогодні, я пропонував, до речі, не підтримано було теж моїми колегами, що ми підписали, записали в меморандумі, що всі, хто сьогодні приймає участь, у разі обрання не будуть змінювати своєї партійної приналежності. І я вважаю, що потрібно створити всі комфортні умови для інвесторів, які б могли здійснити або поставити, построїти тот переробний завод на, ну, в нашому місті або в інших містах України. І це проблему можна було вирішити шляхом підтримки бізнесу або комфортних, ну, кліматичних умов, ну, інвесторам. Треба створювати засади страхової медицини. Це ключова реформа, на якій наполягає наша політична сила «Батьківщина». І саме медична страховка, вона дасть можливість будь-якій людині отримати гарантоване право на лікування. Чи це мова йде про превентивну медицину, чи це мова йде, якщо, не дай Боже, людина отримала якесь онкозахворювання. Мають бути закладені кошти, які людина завжди може отримати для того, щоб провести будь-яку операцію і врятувати життя собі або своїм рідним. В нас в Україні, на жаль, дуже мало партій, якщо вони взагалі є, які мають чисто просто ідеологічну відмінність від інших партій. Це партія імені такого-то, імені такого-то, імені такого-то. От які ситуативні підвибори створюються?
Я прихильник того, щоб і можна було депутати визивали виборці. У нас є проблема, наприклад, там і в районі, де хто незадоволений роботою депутатів. Чому б їх не дозвати? Але процедура досить складна. Є можливість, але вона досить складна. Навіть таких місцевих депутатів. У нас на сьогоднішній день для того, щоб почалися зміни, треба почати з боротьби з корупцією. Прийняти закони про незаконне збагачення і так далі, і так далі. Тобто у нас на сьогоднішній день, я кажу, для того, щоб щось в країні змінилось, потрібно дві речі. Щоб дійсно прийшли чесні люди в парламент і зробили так, щоб всі ми почали жити по одному закону. І тоді воно все піде, воно одне за одним потягне ці ланцюги. Я вважаю, що все дуже просто. Потрібно створити закон про відродження промислового потенціалу рідного краю. От і все. Тобто дати можливість працювати на своїй землі. Знаєте, я такого бачення, що у нас порядку з дорогами не буде допоки ми не розберемося теж з коштами, які ми сплачуємо, де в нас чи з дизельного палива, чи з бензину відрахунки йдуть на утримання доріг, але вони не доходять до адресатів. Ну і що ж, власне, Оленко, Василь, щойно серед тих уривків, які ми бачили, мала можливість бачити на екрані, були і ті програми, які ви, власне, готували, ви контактували з кандидатами. Тому зараз було б цікаво поговорити про ваш досвід роботи над таким суспільно-політичним контентом одночасно і телевізійного, і радійного виробництва. Давайте сформулюємо питання так. Що було найлегше у цій роботі, а що найважче? Оленко, почнемо з тебе. Ну, мені було найважче, напевно, не те, що найважче, просто новим досвідом було робота виготовлення телевізійних сюжетів. А одним із моментів, які ми готували з містового наповнення, це було виготовлення сюжету про ту проблему округу. Ми готували, шукали експертів, але мусили співпрацювати також із операторами, із монтажерами. Не скажу, що зовсім попередньо такого досвіду не було, але от коли повністю цей весь процес ти контролюєш від початку до кінця, це було вперше, це було таким певним новим викликом. Можливо, на початку, коли ми починали працювати з кандидатами, нам було важко, не було в одному місці, де взяти контакти всіх кандидатів. Так, ми дійсно була така проблема. Ці контакти як тільки могли. Тобто зв'язувалися зі штабами, а це якщо кандидат іде від партії. А якщо кандидат самовисуванець, шукали його в соцмережах. Тобто всіма можливими способами уже ближче до самих ефірів нам вдалося знайти і особисті номери кандидатів, але був такий момент. Найлегше, я не знаю, ми працюємо в команді Радіо Майдан, суспільно-політична програма, тому працювати в такому форматі було не важко, тому що ми весь час моніторимо і ті топ-проблеми округів, проводимо на ці теми свої ефіри, намагаємося розбиратися і в політичному в політичній ситуації в місті, в області, в країні. Тому це було цікаво, це був захоплюючий, цікавий досвід. Однозначно, прийнято. Василю, як тобі? Найважче це було домовлятися з кандидатами в цілому. Тобто, на початку, коли отримував номер, коли я діставав його з різних джерел, це дійсно так, то відповідь, наприклад, була ствердна, а потім ця відповідь з точністю навпаки була. Причому в день випуску. Це важкість, це складність. Коли вже готово, коли вже сформовано і питання, і зрозуміло, що і питання на основі вивчення біографії, особливості і так далі. А потім каже, ну от, не буду. Це було образливо, тому що великий пласт роботи був пророблений, коли кандидат підтвердив свою участь. Дійсно, ми потім готувалися до розмови з цим кандидатом. І це все виходило. Тут більше того, я навіть би додав, що за цим стоять такі певні, можуть, звичайно, бути різні причини відмовок. Ну, якщо тут я можу сказати, або пізніше, коли поговоримо, зараз сказати. Значить, дійсно, може бути передумов. Але оця домовленість, от домовилися, наприклад, так, от я б розглядав цю домовленість із представником телерадіокомпанії як певну домовленість із
суспільством, із представником суспільства, з громадського суспільства. Якщо зважаючи, представник... що все це відбувається за податки, які ми сплачуємо. Так, так от кандидат каже, так, я буду брати участь. А потім каже, ну от, розумієте, там я буду зустрічатися з виборцями. Тобто він обирає варіант більш комфортний, обирає так звані теплі ванни, натомість, щоб прийти, як домовлено, і взяти участь в ефірі. Звичайно, що там будуть питання, ті, які він не очікує, будуть якісь певні провокативні, будуть питання глибині якісь певні. Звичайно, що так буде некомфортно, але домовленість про порушення, чи це не показник того, що от людина... гроби так, як їй комфортно, в своїх егоїстичних інтересах діє, а не в інтересах суспільного запиту, не бажаючи говорити, бажаючи діяти так, як йому вигідно, ситуативно. Чи це не ознака того, як буде діяти? Була сильно прям не тепла ванна, і що сильно питання якісь складні задавали. Я дивився передачі. Ну, я готував. Я думаю, що скоріш за все, думаю, частина депутатів, вони є безграмотними, які не приходять, оскільки це є площадка, забезпечена державою для того, щоб донести свою думку до великої кількості виборців. Що таке зустріч? Ну, 50, ну, 100 людей, якщо зібрали, це дуже успішна зустріч. А що таке ваш канал? Це одразу трансляція на тисячі, інколи на десятки тисяч громадян. Тому дивно просто, що деякі кандидати в депутати, які приймають участь у демократичній процедурі під назвою вибори, не розуміють, що донести свою позицію краще всього саме тут, в студії. У форматі, про фаховість кандидатів ми ще окремо поговоримо, обов'язково. Додам, що у форматі дебатів, по суті, виборчого костюм бесіда, елементи дебатів, звичайно, ті, які були там ще в 60-х роках в Америці, так далі, ті, які є зараз як таким стандартом для Європи, для Штатів, для цивілізованих країн. Про момент, коли кандидати не являлися, обіцяли одне, не приходили. У нас була одна курйозна ситуація, я зараз хочу про неї також зараз сказати. Про те, що для мене, як я тут солідарна з Василем, що це питання, я би задумалася про те, якщо кандидат уже зараз він тут обіцяє, а потім не робить. За тиждень обіцяє. Як він буде? Була ситуація інша, коли за тиждень домовились, він каже, буду. В день ефіру, в обід, контрольний зізвон, він каже, я буду. За 5 хвилин до ефіру я телефоную кандидату, кажу, вас вийти зустріти, провести в студію. А я не прийду. Рівень кандидат народні депутати. Так, ми не називаємо прізвище, але це реальна ситуація. Тому що оце прямо ситуація була надзвичайно вражаюча, і там зараз ще деталі, але вони були подібні і з іншими кандидатами, тому тут прізвище... Поділись деталі, це важливо. Деталь – це важливо, тому що виявляється цей кандидат, який за 5 хвилин не удосужився передзвонити і сказати, що я не можу, а чекав, поки ми його зателефонуємо, або просто збирався ніяк не проінформувати, що він не з'явиться на ефір. Він сидів в кав'ярні напроти нашої студії і пив каву. Він не дійшов 5 метрів до студії. Так, а камеру, ви могли взяти камеру, піти, зняти його? Ми сфотографували. Сфотографували, так. Це було потім у наша Фейсбуці. І там у нього зразу взяти інтерв'ю треба було. Чи сісти за каву, зняти інтерв'ю. А взагалі, ви знаєте, ще один момент, от ви правильно говорите, що це не повага, в принципі, це не повага до суспільства, це ж не тільки до просто вас, як фахових людей в журналістиці. Це не повага до суспільства, і плюс у усіх процедурах, які стосуються демократії, завжди важлива прозорість і відкритість. І тому саме отакі публічні площадки, вони забезпечують цю прозорість і публічність. Бо дійсно, якщо ви під запис вже щось пообіцяли, і це побачила велика кількість людей, то виграєте ви, припустимо, чи не виграєте, але ви повинні нести відповідальність за свої обіцянки, за свої передвиборчі лозунги і так, і таке подібне. Тому нам зрозуміло... були прямі ефіри, що знімає, по-моєму, дуже багато питань. Так, в цьому різниця, напевно, ще ось тих зустрічей віч на віч із виборцями і записами, тому що вони не горять, як рукописи, їх можна повернутися до них, вони є в Ютубі, і можна буде і через рік, і через 5, і не можна буде сказати, висловно, що я вам такого не обіцяв, і я мав зовсім інше на увазі. Це ж ви пожартували на рахунок комуналки там, чи ще щось. Це ж не скажеш. Я невеличку репліку ставлю щодо журналістів. Вам велика подяка, що ви, як кажуть, їх на поверхню. І ми бачимо, хоч тих, хто приходить сюди, вам велике спасибі. Це можна пізнати, які вони обіцянки, взагалі, які вони люди.
тому що листівка, газета, вона ну не каже нічого, там тільки текст, ми вживу його не бачимо. Це такий ресурс. Інша річ, хотів сказати, що, на жаль, кандидати в народні депутати, ну, особливо діючі, то вони активнічують, вони прагнуть потрапити на в ефір, особливо боротьба в 99-му окрузі, бо в них два в нас діючих народних депутата, в 103-му лише нема народного депутата діючого, да, отак сталося, там по одному, 101-му і 102-му. І тому ми ж говоримо не про депутата сільської ради, я не хочу промовляти роль депутата сільської, селищної, районної, ради обласної, а це депутати Верховної Ради України, парламенту. Тому те, що казав пан Руслан, я з ним солідарний, що це саме ознака їх прозорості. Чи готові вони сьогодні бути прозорими? Вони ж все рівно говорять, я хочу вас всіх почути, будь ласка, шановні виборці, да. Ваша думка дуже важлива, а тут не йдуть, то... Ну, я тут навіть в цьому контексті, ви зторкнулися парламенту, я б навіть нагадав би тут буквально коротко, що парламент це є, означає дослівне місце для розмов, місце для говоріння. Тобто варіант говоріння один з одним в форматі виборчого круг співбесіда, це по суті показник того, можливо, як буде діяти, як буде говорити, як, власне, міркує зараз, про що думає, як висловлює думку сам кандидат в народні депутати. Тобто це певний майданчик перевірки, а хто його не бажав пройти, ну це, мабуть, так, питання до того, що, можливо, небажання дійсно непрозорості, небажання відкритості кандидата. Важливе уточнення стосовно комунікації. До речі, коли ви запрошували кандидатів в народні депутати, ви переважно спілкувалися з самими кандидатами чи через їх помічників? Переважно самими. Самими. Ага. Були при тому, що коли спілкувалися з помічниками, то теж момент комунікації, яка є в їхніх командах. Тому що коли спочатку, ну, нібито для того, щоб це було більш формалізовано, і тому, що в нас не було інших контактів, ми зв'язувалися зі штабами, з прес-секретарями. А потім, коли телефонуєш ближче до ефіру, щоб щось уточнити, чи буде кандидат уже на особистий номер телефону, він каже, ой, да, це сьогодні, а мене десь там записали, а я не знав, а я не знаю, чи я буду. Ну, ось якийсь такий момент. Тобто питання дозволить річні роботи їхня в команді. Комунікація, очевидно, що він знав, що його кудись записали на якийсь ефір. Коли він буде, що йому потрібно. Тому що ми ще дуже детально з ким комунікували, тому пояснювали, як це буде відбуватися, які ну, є... Саме структурно, щоб було питання від скільки часу людей, буде на той, громади, на той, на інший від нас блок. Питання, ну, то, не знаємо, я десь що. Мене зареєстрували, десь, а, це вже сьогодні, ну, добре, я прийду, якщо встигну, ну, така несерйозна ситуація. От ще якщо говорити про комунікацію і про те, як реагували на запрошення і як були охочі брати участь, ну, я була здивована навіть, тому що не можна підвести їх під якусь одну алгоритм, так, під якісь одні висновки. Тому так, що дійсно. Одні кандидати залюбки йшли і до нас, і потім їдуть і на центральні канали в Київ. Тобто бувало, що там зранку він в Києві, ввечері приїжджає в Кропивницький. І це не ставало перешкодою. І не нехтує, і не зневажає. Є кандидати, які телефонують, каже, нащо мені ваше обласне телебачення? Я вчора був на тому центральному телеканалі, завтра на іншому. Не хочу. Були кандидати, які діючі, які є діючими народними депутатами, і вони не посоромились прийти, чи мали сміливість прийти і брати участь. Інші кандидати, які вважають себе рейтинговими, мають шанси там перемогти, вони казали, а хто там буде? Ой, це не рейтинг, я з ним не хочу спілкуватися. Ти думаєш, ого, звідки такі амбіції? І ну, ти спілкуєшся не так з кандидатами іншими, як з виборцем своїм. Ну. Давайте наведемо трошки чіткості, знаєте, тому що... Знаєте, такий момент, можливо, акцент. Ви знаєте, по соціології близько третини виборців і громадян України вважає, що представники у владі дуже... Ну, такий мають дефіцит спілкування, комунікації з виборцями, тобто зворотній зв'язок. І це от дуже принципово, що коли ми кажемо, людина не хоче приходити, тобто вона зі старту, вона попадає в цю 30% зону недовіри не і небажання спілкуватися. Зв'язку. Да, тобто 30% людей одразу вони починають недовіряти. Наведемо чіткість. За нашими підрахунками, сукупно на 5 округах Кіровоградщини балотується 75 депутатів. З них 21 прийшов на наші ефіри. Найбільше кандидатів, а саме 9, ми мали у межах 99-го. Це символізм. 99,9. Три дев'ятки, да? Точно. От, як ви вірно підмітили. І саме через це у нас було три програми з нашого циклу, які стосувалися 99-го округу. Нагадаю, це місто Кропивницький обласний центр.
Пане Руслане, на вашу думку, у чому може полягати рівень такої досить низької активності кандидатів з інших чотирьох округів? Ну, там справа в тому, що самі рейтингові кандидати, вони від ЗЕ на інших округах, а оскільки їхнім основним транспортом пересування є велосипед, єдине, просто складно добратись сюди. Ну, дійсно, попробуйте на велосипеді доїхати до Кропивницького. Ну, це проблема, дійсно, це одна з причин, я думаю, це основна. Інша проблема, це дійсно те, що вони не володіють, здебільшого кандидати не володіють рейтингом каналів. От, наприклад, ваш канал, він один, ну, можна сказати, із регіональних, ну, я думаю, найрейтинговіший, тому що там потрібно останні робити заміри, ну, він, скоріш за все, найрейтинговіший. І вони просто недооцінюють цього рейтингу, це раз. А другий момент, вони переоцінюють свої особисті персональні можливості впливу в окремих там селах і так далі. І третій, на мій погляд, момент, що значна кількість депутатів, кандидатів на даний момент, депутати, вони просто не готові до прямого спілкування. А можливо, вони технічні? Ні, вони просто не готові професійно, з точки зору політичної, відповісти на ті питання, які можуть поставити опоненти або ви. Тому що, ну, по-перше, помітний ваш рівень теж спілкування на цьому політичному поприщі. Да? У вас є певний рівень, освіта, знання усіх. І приходить людина, уявіть, яка там, ну, вчора, грубо кажучи, вона там десь займалася якоюсь електронікою, а сьогодні вона починає відповідати на серйозні питання, які стосуються державних програм, стратегії, усіх важливих таких складних дуже питань, які стосуються життя людей. Тому це от основні проблеми. До речі, стосовно питання технічних кандидатів, я планувала задати його наприкінці програми, але логічно його задати зараз. Це вічна тема, здається, під час передвиборчого процесу. В межах цієї кампанії на Кіровоградщині, на вашу думку, їх кількість, вона плюс-мінус стабільна, чи все ж таки змінилася в більшу чи меншу сторону? Ми чули на 103-му, там було питання з клоном, тобто двійником, який зареєструвався. Є частина депутатів, які дійсно поширюють так званий чорний піар або чернуху стосовно інших, це технічні кандидати. І є частина кандидатів, які просто з якоїсь невідомої мені психологічної причини дуже самовпевнені і при рейтингу в 1% думають, що вони виграють. Є й такі. Але здебільшого технічні кандидати – це особливість окремого округу, де йдуть, скажімо так, грошовиті. Грошовиті кандидати, ну, припустимо, там, візьмемо 102-й округ, там, Світловод Знаменка, у нас там є такий депутат діючий Олесь Довгий, да? Це людина з досить серйозними статками, людина, яка мала доступ в свій час до бюджету міста Києва. І зрозуміло, що там є дуже багато нюансів, які пов'язані з технічними функціями цілого ряду осіб. Я додам буквально кілька. От коли планується брати участь у виборах, то безумовно штаби партій або тих, що будуть самуватися, вони все рівно, ну, мали відношення до тої чи іншої партії. У нас таких не буває. Ну, одиниці – це людей, які, ну, не були в жодної партії, скажімо так, за роки незалежної країни. А то вони все рівно десь вони були і в інтернеті можна познаходити. І тому вони планують, наприклад, от я йду, наприклад, реєструватися на такий-то округ. У нас так стало, що саме більше в 101-му Голованівському виборчому округу зареєстровано кандидатів, і там саме більше чужих. 20% які не проживають в Кіровоградській області. Тому вони планують, а хто ж буде технічним кандидатом? Тут є два варіанти. Або однофамілець, повезе, якщо ще є ім'я таке саме і по батьку. Це взагалі індерний варіант, технічний. Да. Або ж тоді, якщо це від партії, то така сама представник такої самої партії, що ми бачимо. І, до речі, вона є не лише на парламентських виборах. Те саме ми знали двійників або технічних кандидатів, це на президентських виборах. Так. І також вони трапляються на виборах об'єднані громади. Особливо це було в Соколівці, коли Морозів там було 4. Ні, взагалі, Сніжко там. Так, власне, ми говоримо про те, що ця технологія не нова, вона не нова, використовується це, абсолютно в усіх. Відбити трошки, скажімо так, відсотків, в когось там зачепити і так само. Ну, вона неефективна, насправді. І, ви знаєте, от останні тренди, вони в позитивній якомусь сенсі, що дуже слабко спрацьовує негатив. Негативна реклама, негативна інформація, все, що ви говорите проти, воно досить часто інколи навіть піднімає рейтинг. Тому люди просто, напевно, десь залишились там в якихось 2000-х роках, якщо думають, що це працює. Це правда, тому що от ми коли слідкували за ефірами, за те, як працювали, як себе презентували кандидати, от говорили про негатив, загальні фрази, олігархи, корупція. В тебе 2 хвилини, презентуй себе, скажи, чому ти маєш стати народним депутатом? Чому виборці повинні вибрати тебе? Можливо, сказати про свою мотивацію, про свою фаховість, про те, що ти будеш робити, які в тебе вже є ідеї законодавства. Питання довести, до підготовки ораторської майстерності і фаховості. 2 хвилини – це просто такий якийсь витримка в загального телевізору, там, де корупція, олігархи, всі Україна зубожіла і все, і більш нічого. Тобто це міг сказати будь-хто, це можна було навіть просто, ну,
Ну да, з яслі взяти дитину можна підготовити, вона краще скаже, до речі. Попугай, який ти буде дивитися телевізор, він просто так, ти дійсно. Саме скаже. Так. Давайте це все ж тепер... запитання до того, наскільки рівень підготовки є, був проявлений. Ми про це окремо поговоримо, про рівень підготовки кандидатів. Зараз хотілося пройтись по змістовому наповненню програми. От, власне, варто згадати, що під час обговорення топ-проблеми, яка у нас була присутня під час кожного ефіру, рівно як і під час відповіді на запитання мешканців, деякі кандидати дуже сильно плуталися у розмежуванні компетенцій народного депутата України, місцевої влади і Кабінету міністрів. От, пане Анатолію, про що це може свідчити? Це може свідчити про низький рівень фаховості кандидатів, або ж це може свідчити про бажання наблизити себе до місцевого виборця? Тут я нові праві. У нас є кандидати народні депутати, є виборці. Ну, є ще виборчі комісії, є ж там партійні штаби, є органи місцевої влади, які повинні там технічно мовити. А я говорю про виборців і про кандидатів. Безумовно, у нас виборці весь час хочуть від народного депутата, щоб у них була лампочка в під'їзді, щоб тротуар був нормальний. Да. Тобто, ну, виборців не являють. І тому я думаю, що частина грають на цьому кандидатів нардепи. Вони саме беруть ці проблеми і не хочуть розказувати їм цю суху тему про закони, які вони. Насправді народні депутати, вони повинні закони, які б вже забезпечили те, щоб лампочка там була, щоб дороги там були, щоб дитсадки були нормальні. Ну, для цього є виконавча влада, місцеве самоврядування. Тому тут, ну, як на мене, дві причини. Одна з них – це дійсно, щоб сподобатись електорату, а інша, що вони насправді, якщо такі, що вони не розуміють, чим він повинен займатися, можливо, був він колись місцевим депутатом, і тому це також і бере на себе таку, як кажуть, роль. Була інша ситуація в цьому плані, коли так були питання від виборців, які ми не підтасовували, виходили на вулицю і просто, яке люди задаються питання. Слухай, ти випереджуєш зараз моє питання. Є. Просто я про те, що коли ми свідомо задають... розуміли, що питання ті, які люди ставлять, вони часто не за адресою по факту. Але в цьому була також і провокація, і перевірка для кандидата. Тому що коли кандидат, він міг сказати... Коли вивезуть сміття з нашого приватного сектору, він каже, а це не повноваження народного депутата. Окей, це не повноваження народного депутата, але ж ти можеш вивести питання на більш глобальний рівень і сказати щось змістовне, скористався ж оцим часом, який тобі дають на відповідь. Тобто сказати про сміттєпереробний завод, сказати про сортування сміття, про закон про сортування сміття. Тобто, якщо ми говоримо про сміття, ти можеш сказати про сміття. Слухай, я переведу це питання у трошки інший аспект. Так, дійсно, мешканці задавали більшість питань, які не стосувалися компетенції народних депутатів. Це правда. А це можна трактувати зі сторони виборців як низький рівень політичної культури, що вони не можуть розмежувати і не знають, що належить до повноважень народного депутата, що до Кабміну, що може виконати місцева влада. Звичайно, є суспільний запит на те, що може зробити представник влади. І чим більші повноваження і компетенції у того чи іншого представника, тим більше від нього очікування. І я думаю, що поганого в цьому нічого немає, оскільки насправді депутат – це представник тієї громади, яку він збирається представляти на певних рівнях. І він повинен знаходити методи впливу, певні інструменти, яким чином заохочувати ті чи інші органи влади виконувати свої конституційні обов'язки. Тому, я думаю, тут теж страшного нічого немає. Тим більше, що сам процес виборів, він активізує громадян, він активізує представників влади. От якби влади, знову ж таки, комунікація відбувалась постійно, я думаю, що і таких би запитів було менше, і таких би і проблем би було менше у людей. Тому це двостороння проблема. Проблема неефективності менеджменту в середовищі влади. Угу. І другий момент – це дійсно те, що у людей нема виходу. Вони дуже часто, саме під час виборів, тільки мають можливість задати це питання. Засовують, до речі, а також, коли ми спілкувалися із мешканцями, думаю, колеги можуть підтвердити це, часто люди просто говорили, ні, я не хочу ставити жодного запитання, так, тому що я не бачу сенсу, тому що вони нічого не будуть робити з того, що я можу запропонувати. Ну, це називається політичний нігілізм. Так. І він це притаманний... рівень зневіри? Ну, так, да, це політичний нігілізм, ми його фіксуємо. Да, ми його фіксуємо соціологічно. Він був зріс дуже сильно, було десь четверть населення. Зараз він трохи знизився в зв'язку з такими великими дуже ілюзіями на рахунок там партії «Слуга народу», прямо скажемо, і десь 15% таких нігілістів. Але вони є, да, це досить значна частка. Ця зневіра, вона якось відіб'ється на явці 21-го року? Звичайно, відіб'ється. На явці взагалі відіб'ється 3-4 фактора. Перше – це літній період. Угу. Друге – це значна кількість людей, які працюють тимчасово чи постійно за межами держави. Третій момент – це те, що зараз пора відпочинку.
І четвертий момент – це питання того, наскільки депутати на тому чи іншому окрузі будуть активніші. Тобто, наприклад, якщо ви 99-й візьмете, ну так само і в студії ви це помітили, то тут явка і мобілізація буде вища. Якщо ви візьмете, припустимо, там 100-й, то там точно вона буде нижча. Тобто так, це так, в залежності ще хто на який електорат орієнтується. Так, да. Дивіться, якщо, наприклад, група депутатів, йде там конкуренція між великою кількістю людей, вони все роблять, щоб підтягнути свого виборця, плюс-мінус знають навіть кого обзвонити, що кому яку смс-ку прислати і так далі. І тому ясно, що це піднімає явку. А якщо у вас, наприклад, на окрузі дві людини, там, а інколи одна людина, то ну як це явку буде стимулювати? Я хотіла, поки ми не відійшли далеко від теми, де і кандидати, і громадяни, їхні виборці плутають повноваження. Є таке враження, що дехто з кандидатів уже почав місцеву виборчу кампанію. Тобто є кандидати, які не є, очевидно, що не є фаворитами цієї виборчої кампанії, але вони працюють інтенсивно, але вони працюють і саме акцентуються на питаннях, які стосується повноважень місцевого самоврядування. Свідомо акцентується, так. Свідомо, тому що вони вже почали місцеву виборчу кампанію. Стосовно зневіри і прикладу, я більше працював по 100-му окрузі, то це ми їхали з першого Бобринецький район, знімали, а потім думаємо, ну ще допишемо питань, заїдемо на селище Гірниче, оскільки це входить до складу 100-го округу, і от за півгодинки, хопа-хопа, запишемо ще додаткові питання от звідси. Так от, дві години там довелося, я бігав з мікрофоном. Уже дві там години, скільки питань? Ну, зібрали, ну, 3,5 таке воно, три питання ми вичавили три питання. Я вже дворами бігав, зустрічав людей, але одна штука, що дійсно, от, нагадуємо, да, що стаття 75 Конституції України говорить про те, що єдиним органом законодавчої влади є парламент, тобто Верховна Рада України. Це одне. Але навіть не ці питання, навіть інші питання, які ну не входять, скажімо так, зрозуміло, що парламентарі, кандидати, депутати мають потенційно працювати над саме чим, над законами. Але тут навіть не стільки я хотів питання вичавити хоча б про це, от конкретно про їхні повноваження, а й ширше, вони люди не хотіли особливо, не мали бажання. Типу, вимоги не могли сформулювати так. Я кажу, ну, у вас є, у вас взагалі все влаштовує, все класно. Ну, давайте, от у вас така можливість. Ну, обіцяю, що все ж буде, от, ну, все ж дійсно ми передали, все в ефірі було, питання тільки записали. Будь ласка, поставте, от просто, що турбує, гаразд, ви через субвенції, через якісь програми. Але ж часто ми навіть агресію зустрічали зі сторони громадян. Є, є. Є таке нерозуміння. От я кажу, журналіст радіокомпанії, Йоа Кропивницький, Українське радіо Кропивницький. Та що там за кандидат, що взагалі якесь таке ставлення, каже, що щось там жінка каже, помічник якого ви кандидата? Ну, таке от щось дивне. Так. Я говорю ще раз. От, ми тут говорили багато стосовно фахової підготовленості кандидатів у народні депутати. Час більш ґрунтовно про це поговорити, зупинитися. В процесі підготовки до програм ми вивчали передвиборні програми кандидатів, які розміщені на сайті Центрвиборчкому. І здебільшого після цього залишалися дуже неприємні враження, як стосовно оформлення, так і змістового наповнення. Ну, тобто, відвертий популізм – це з однієї сторони, а з іншої – синтаксичні, орфографічні, пунктуаційні і помилки. І номінативні, і в найменуваннях помилки, в найменуваннях районів. У мене зараз питання до експертів. Чому передвиборні програми кандидатів, вони здебільшого такої низької якості? Ну, здебільшого важко сказати, ну, здебільшого. Якщо брати, скажімо, по тиражам, то все ж таки в основному інформація якісна. Бо ті великі тиражі, які роблять реальні кандидати, які на щось претендують, там більш-менш інформація вичитана, все нормально. Але є такі кандидати-аутсайдери, які зрозуміло, що там сів додому, прийшов ввечері, там випив пиво, написав якусь листівку і роздрукував її. Ну, ми зараз говоримо не про листівку, а саме про програми на Центрвиборчкомі. Да, і те ж саме з програмами стосується, тому що досить часто це такий предмет якоїсь такої дуже дивакуватої приватної творчості. І от досить часто такі от речі потрапляють потім туди, ну, до ОВК, там, Центральну комісію і так далі. Я думаю, ну це не проблема, насправді демократія, вона так і побудована, що кожна людина має спробувати, вона має право спробувати себе в політиці. Навіть якщо це комічно виглядає. В кінці кінців у нас там професійний комік президентом став, так що я думаю, це все. Це не через те, що громадяни не читають ці програми, не вважають за потрібне взагалі їх відкривати на сайті. Можливо, через це, що немає запиту на якість? А це, от дивіться, психологію, потрібно розуміти психологію людини, яка хоче виграти вибори, але немає ніякого жодного шансу.
І от ці люди, вони досить часто вірять, або правильно, або готуються до місцевих виборів, або вони вірять, що мають шанс, і тому вони вважають, що вони все в світі знають, все прекрасно бачать, і краще них, ну, нашим їм щось знати. Я зараз напишу, всі за мене проголосують. Я хочу додати щодо саме програм. Ну, нещодавно відбулись в Україні, ну, ми говоримо про Кіровоградську область, в нашій області президентські вибори. Чи була тоді такою нагальною, як кажуть, питання у виборців, що яка ваша програма? Ні, навіть у деяких кандидатів у президенти взагалі не було, як кажуть, програм. Під час зустрічі із виборцями, я моніторю деякі зустрічі, буваю на зустрічах, як правило, в Кропивницькому, люди взагалі про програми не говорять. Тільки кандидату нардепи, є такі в нас, ну, матьорі, як кажуть, знатоки, там, ну, люблять закони писати, тут на місцевому рівні вони їх писали і так далі. Вони починають говорити про програми свої, люди їх не чують, вони їх, бачу, розвертають обличчя, вони нудяться і так далі. Тобто запиту сьогодні у виборця, на жаль, програми немає. У кандидатів у нардеп, якщо ми говоримо про парламентські вибори, депутатів, немає відповідальності вже на виконання програми, на виконання, ну, ми говоримо простою маминою мовою, на обіцянок. Немає відповідальності такої, якщо він не виконав, то що з ним буде? Там чи мандат залишить, чи там не беруть його другий раз. Механізмів немає. Немає механізмів, да, на жаль. І тому, як правило, пишуть, ну, рідко, хто, я не вірю в те, що всі в нас пишуть кандидати у народні депутати свої програми. Є, які грошовиті, то за них цілі там команди це все роблять, пишуть, листівки ми бачимо, там певні програми і те. Але якщо підсумовується це коротко, то сьогодні виборці не орієнтовані на програми, вони орієнтовані сьогодні на друге. Скоріше, на популізм. Що це якраз ознака недорослості, несерйозності суспільства і одна з причин, чому, власне, така ситуація в Україні. Оскільки треба ж розуміти, що програма – це не просто листівка привітання з днем народження. Програма – це документ, який в ідеалі має та чи інша політична сила, представник політичної сили, реалізовувати в подальшому. І це якраз ознака того, як пишуться ці програми, ілюструє, яка в нас взагалі система з політичним партіям? До речі, був коментар, ось коли ми слухали на початку програми, там було, що взагалі проблема в наявності як партій, як таких, ну, тим паче ідеологічних партій. А це якраз про відсутність якісних програм, або, ну, хоча б напів'якісних програм, уже так. Це якраз показник того, наскільки, як ставиться і до виборців, і який у нас рівень взагалі політичної свідомості, політичної культури, політичної діяльності, як такої в Україні. Оленк, є коментар з її досвіду. Так, з приводу програми, ну, ти говориш, що і справді ми стикалися з такою ситуацією, коли кандидати самовисуванці, які там самі намагалися створити якусь програму, щось подібне до того, і мали там і різні проблеми з грамотністю і всім іншим. Але ще смішніша була ситуація, я спілкувалася з нашими колегами з інших областей, які також працювали над виборчим округом, і там взагалі була ситуація, коли кандидат від партії за основу своєї програми мажоритарника поставив програму партії. І не розбираюся в ній, йому задають запитання, це ж з вашої програми, а він не може прокоментувати навіть двома словами. Тому він її не бачив, не читав абсолютно. Він не розуміє, про що йдеться, коли там якісь терміни чи якісь положення. Ну, це тисковий приклад. Це приклад. І ще про хочу додати про програми, про те, як виборці до неї ставляться. Є чудовий італійський фільм «Закону тут не місце», там, де теж маленьке місто, де був мер корупціонер, вирішили обрати чесного мера. І люди обрали просто чесного мера. А в нього була програма, як зробити місто, навести порядок. І ніхто не зважав на неї, каже, та він не буде її виконувати. Він почав її виконувати. І люди просто, ну, він почав наводити порядок, але люди наскільки звикли робити все не за правилами, що вони просто його потім всілякими різними способами зняли і повернули корупціонера, за той, який не порушує їхній звичний спосіб вирішувати ситуацію. Тобто, як це без черги, я не можу прийти. Ну, як це я мушу робити це по правилам? До речі, по програмам і по ідеологіям важливий дуже такий коментар, ну, репліка, що насправді ідеологічних партій їх практично в світі не залишилося, оскільки у нас застаріли самі ідеології. І другий момент, тому що ті, хто намагається ці ідеології накинути як одяг, як програмна така платформа для політичних партій, вони їх не розуміють. Знову ж таки, коментар от по цим прикладам. У нас представник президента в Верховній Раді заявив, що партія лібертаріанська. Так от, вони не розуміють, що таке лібертаріанська взагалі партія. І що таке хоча б ліберальна, розуміють, що таке ліберальна партія? Я думаю, що ліберальна вони ще розуміють.
Вегетаріанська, яка передбачає категорично відмову навіть від пенсійного забезпечення, там, яка передбачає легалізацію педофілії і тому подібне. Лібертаріанська ідеологія це передбачає. Можливо, вони використали це слово, тому що воно не дуже гарне знайоме українському виборцю. Да, я згоден. Звучить симпатично. Але вибори це каже всю. І от на суті вони взагалі розуміють. Поки вони побачать, що обгортки, вони будуть казати «да». У нас не так багато часу залишається, а я б дуже хотіла зачепити таке важливе питання, як в принципі, пан Руслан вже починав говорити про тренди, тренди саме технологій цієї виборчої кампанії, зокрема на Кіровоградщині. От гастрольні виступи, виступи артистів на підтримку кандидатів різних політичних сил, влаштовування концертів для різних вікових груп із паралельним пригощанням, ну тобто фактично прямий і непрямий підкуп. Все це з'явилося не в цій кампанії, воно вже давно функціонує. Але питання, наскільки це є дієвим зараз? Дивіться, по-перше, деякі кандидати вони сильно спутали свою кампанію, таку примітизовану з оцими гастрольорами, з оцими таборами циганськими, які їздять там і співають. Вони спутали з тим, що зробила, зробив свій час Зеленський. До речі, сьогодні у нас буде черговий концерт на площі. Нас і завтра не будемо рекламувати. Ми не рекламуємо ніякі бренди. І от дивіться, що цікаво. Спутали трошки оцей успіх, який був у президента, з тим, що можна провести таку от компанію, ну, я б назвав гастрольну компанію, да, така, яка просто буде такою якоюсь музичною, там, чи якісь інші номера будуть демонструвати, чи церковою. Насправді це зовсім не так. Феномен Зеленського, ми окремо можемо поговорити, він не тільки в цьому полягає. І тому більшість із тих, хто робить на це ставку, вони не виграють. Це раз. Другий важливий момент, тренд, який я помітив, це те, що от у 100-му, 101-му, 102-му, 103-му округах є великі дуже шанси, що рейтинг партії, ну лідера, скажімо, лідеруючої партії, накладуть спокійно на тих депутатів, які там їх не знають абсолютно, з якими не спілкуються. Люди потім, звичайно, будуть піднімати руками, кого ми вибрали. Але вдається його накласти якимось чином, якоюсь мірою. Ну, в 99-му окрузі не факт, що це вдасться. Це єдиний округ, до речі, з усієї області, де є ймовірність, що кандидат від Зеленського не переможе. Це єдина взагалі, єдиний район. У всіх інших я прогнозую, наприклад, перемогу. Я додам буквально трішки для чого взагалі концерти потрібні, музика і так далі. У нас насправді сухо відбувається агітація виборча, стоять палатки, люди щось там виглядають з тими газетами, да, щось бува там дадуть, да, ну то роздатчики, то агітатори, називають агітаторами в партійних штабах, да, але вона яка там агітація, тим більше пропаганда, то взагалі для них тупік. Дехто взагалі не хоче спілкуватися. Тому музика, вона повинна людей кликати. Музика завжди, це природа людини, для чого музика? Вона завжди, да, все, я кажу, емоції. Все проходяще, кажуть, а музика вічна. Ну, ви пам'ятаєте, в бідні старики, там була така фраза. Тому сухо відбувається в палатках, музики не чують. Зустрічі з кандидатами на РДП в дворові теж, там немає нічого. Палатку, в кращому випадку, ставлять, і вони щось прагнуть. Це європейська практика. Коли, наприклад, у нас би на Дворцовій, де люди, нема машин, не їздять, музика, можна якісь артисти. Трошки поспівали пісню, потім кандидати спілкуються з виборцями. Бо для цього потрібна музика. Не весь час грати, як у нас буде все. Ну, що вони виступлять, там, скажуть пару слів. Тобто підміняють більше музики. Потрібно трохи музики і спілкування з людьми. Це Європа, у Європі така практика. А як ви тоді Кропфест, як би проходив? Кропфест би проходив. Ну, він же ж взагалі не для чого створений. Він же не для виборів, пане Руслане, створений Кропфест. Він був перенесений під вибори. Ну, можливо. Але там була друга версія, що це перейменування міста. Трішечки цікаві моменти цієї виборчої кампанії, як кандидати борються один з одним, тому що коли на захід одного кандидата, там де зібраний натовп людей одним кандидатом, приходять агітатори іншого і роздають якусь агітаційну матеріал. Треба використовувати всі можливості. Це було дуже цікаво, я такого ще не бачила. Тобто, коли потім виступає кандидат перед натовпом з агітаційною продукцією іншого кандидата. На війні все методи хороші. Дивіться, на кожному із ефірів нашого циклу «Виборчий округ. Співбесіда» у нас був такий собі бліц, тобто заготовлені невеличкі питання, які ми адресували кожному із кандидатів. Навіть у підсумковому ефірі ми вважаємо за потрібне не відмовлятися від цієї традиції, але бліц буде дещо своєрідний. Я буду пропонувати вам речення, а вам потрібно кожному буде продовжити його на власний розсуд, як ви вважаєте це за потрібне. Отже, перше речення. Виграє той кандидат, який? На вашу думку, Оленко, коротенько. Який розуміє, для чого він балотується, має план, є фаховим і найбільше попрацює.
який якомога краще підлаштується під запити виборців. Виграє той кандидат, який вразить і мобілізує свого виборця. Виграє той кандидат в виборчому бюлетні, якого буде більше голосів за нього поданих 21 липня. Місце очевидності, капітан очевидності. Ну і така відповідь має право на існування. Друге питання. Так, це ще не все. У мене є триблість питання, тому друге. Почнемо зараз з цієї сторони. Українському виборцю не подобається коли? Коли йому брешуть, коли його водять за ніс і коли його зневажають, вважають його тупим. Коли говорять про небесні такі якісь речі, які не приземлені до тої території, до виборця, а говорять, які речі не зачіпають сьогодні, а просто, як ви говорили вже, оскомина, корупція, там, воно потрібний мир, але знову ж таки мир, а вже війна наша перевищила те, що йде 41-45 роки і так далі. Тобто такі, як кажуть, фрази, вони пролітають і не зачіпають, скажімо так, виборця. Василю? Коли до нього ставляться з неповагою, дійсно, я також тут згоден із паном Русланом. Коли з неповагою ставляться, і це може бути як спротив, і як певний, от на зло, а так от ви до мене ставитеся, там, а от на зло за того проголосую, або там навпаки, там ви кажете, що ви той хороший, то ви кажете той, значить, а я типу поганий вибір, значить, щось не розумію, так я от за нього і проголосую, за того такий, на зло вам. А хочете, знайдіть такий коментар цікавий, представник від «Опоблоку» Колєсніков, як він спілкувався з виборцями. Там в Фейсбуці є дуже класна штучка, просто коли він каже, хто ти такий, ви що ти тут робиш? Йому будують. Так. І Оленко, що ж українському виборцю не подобається? Я додам ще, крім того, що було озвучено, що не подобається, коли говорять про досягнення, про позитив, тому що звикли до зради. Той, хто найбільше кричить про зраду, той подобається. Ну, така у нас зараз інформаційна ситуація і такі заточені на В опозиції буде. Завжди легше. Це завжди. Це не феномен теперішній. Він завжди легше в опозиції. Так, і останнє, третє бліц-питання. Знову почнемо з цієї сторони. Головне завдання народного депутата – це? Достойно представити свою громаду і виконати хоча б частину своїх обіцянок. Пане Анатолію? Насправді народний депутат заключається, це ж перше слово «народне». Будь близьким до народу і в першу чергу думати не про себе, не про свої інтереси задоволення, а інтереси своїх виборців. Я думаю, для цього і існує народний депутат. Василь? Ідеального, так? Головне завдання ідеального. Чи ваша думка, просто, ваша звучать позиція? Народного, не ідеального, а народного. Добре. Зрозуміти можливості, які має на цей момент народний депутат в силу різних політичних обставин, ситуацій в країні, і діяти максимально на користь українського народу. І Оленко? Законотворчість, захищати суверенність, захищати Україну від узурпації влади, тому що саме парламент є тим органом, який може протистояти виконавчій владі і інституту президента, якщо вони перейдуть червоні лінії. Ну що ж, друзі, на ось такій реалістичній ноті, колеги. На песимістичній, скоріш за це. Реалістичній. Чому узурпація? Це не дуже позитивно. Ні, ми насправді хочемо сказати, що оскільки наша передача в п'ятницю зараз відбувається, то, будь ласка, день тиші завтра в суботу, в неділю, будь ласка, прийдіть на вибори, не зважаючи на літо, але свідомо свій вибір зробіть. Громадські організації будуть спостерігати за виборами, поліція хай дивиться, щоб не було підкупу виборців, і все буде добре. Можу привітати колег і вас, панове експерти, з тим, власне, що, по-перше, наш ефірний час непомітно вичерпався, а по-друге, що це означає цикл програм «Виборчий округ співбесіда» спецпроекту «Суспільного», він завершений. Висловлюємо вдячність усій команді UA Кропивницький, висловлюємо вдячність вам, наші шановні глядачі та слухачі, що ви долучилися до перегляду, до прослуховування цього проекту, і ми дуже сподіваємося, що 21 липня українці зможуть здійснити свій усвідомлений вибір, який допоможе стати нашій державі набагато міцнішою і кращою. Принаймні, ми всією командою на це дуже сильно сподіваємося. Тож, успіхів усім нам 21 липня у цьому непростому завданні, і залишайтеся разом із UA Кропивницький.